Запоріжанка Тетяна Аврамівна прийшла до аптеки за ліками від болю в горлі. Каже, не знала про нові правила купівлі антибіотиків. Це взагалі-то і добре, щоб самолеченням не займалися. Но в то же время у нас же теперь не очень хорошо сделали от того, что надо моментально бежать. Ну вот у меня ночью заболело горло. Я должна утром встать и бежать к врачу. А у нас ведь сразу не попадешь. Тетяну підтримують і інші відвідувачі аптеки. Кожна людина, яка знає, які вона щоденно вживає антибіотики, вона повинна їх вживати. Вона повинна піти їх і купити, а не чекати колись, коли лікар випише той електронний рецепт. Можливо, і правильно, тому що все-таки це серйозні ліки, які повинні бути. Ну, але це зручно, коли можна піти і вільно купити. Щодня купують антибіотики в цій аптеці щонайменше 3-4 людини, каже фармацевтка Маргарита. Вона переконана, що контроль за продажем антибіотиків необхідний. В Європі це контролюється дуже давно, тому що коли безконтрольно вживати антибіотики, то викликається резистивність. Людина потрапляє в реанімацію і міняє 4 види антибіотиків і нічого не бере, тому що попередньо вона вже пропила 3 види антибіотиків. Введення електронного рецепту на антибіотики Міністерством охорони здоров'я України планувалося з 1 квітня 2022 року. Через воєнний стан рішення перенесли. Ці електронні рецепти поки знаходяться, так сказати, в проєкті. Поэтому пацієнт, якщо прийшов в аптеку, він може прийти з цим електронним рецептом виписаним, або якщо в лечебному учреждении нет такой возможности или на оккупированных территориях, там вообще можно без рецепта, то могут и выписываться и бумажные рецепты. И если человек обращается с оккупированных территорий или тимчасово оккупованных, то они могут получить этот препарат без рецепта. Сімейний лікар Центру первинно-медико-санітарної допомоги номер 1 Дмитро Панкеєв каже, не бачить жодних проблем переходу на новий варіант виписки антибіотиків. Виписка рецептів на антибіотики – це облегшить нам роботу, тому що в електронній системі Хелсі це робити проще і швидше. Зекономить нам час, і час залишиться для того, щоб увагу приділити більше пацієнту. Перехідний період для вирішення проблеми неконтрольованого відпуску та нераціонального вживання рецептурних ліків буде тривати до 1 січня 2023 року. Цей перехідний період необхідний для того, щоб всі медичні заклади та аптечні установи мали можливість повністю перейти та підготуватись технічно для роботи в майбутньому лише за електронними рецептами. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.